на охорону кордону заступили військовослужбовці строкової служби. Після проведення відповідних навчань та ознайомлення з підрозділами охорони кордону, вже повноцінно військовослужбовці строкової служби несуть службу на кордоні. Вчора на ділянці відділу прикордонної служби Красноїльськ до військовослужбовця строкової служби, який ніс службу по охороні державного кордону, було здійснено підхід одного із місцевих мешканців з метою подальшої здійснення протиправної діяльності, а саме запропонували військовослужбовцю строкової служби 1000 євро, щоб той під час несення служби закривав очі на здійснення протиправної діяльності, а саме переміщення сигарет через україно-румунський кордон. Після такої пропозиції чоловіка було одразу ж затримано, в подальшу його було передано співробітникам Національної поліції. На військовослужбовця очікуватиме премія у відповідному розмірі за здійснення, скажімо, таких позитивних та патріотичних дій.